Слава Україні! Розпочалася 703-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 98 бойових зіткнень. Ворог завдав 8 ракетних ударів зенітними керованими ракетами С-300 по цивільній інфраструктурі Мирнограду, Новогородівки Донецької області та Антонівки Херсонської області. Окрім цього, окупанти завдали 4 авіаційних удари та здійснили 78 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранення серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, школи, дитячі садочки, торгівельний центр та інша цивільна інфраструктура. Минулої доби російські окупанти завдали чергового авіаційного удару, застосувавши 4 ударні БПЛА типу «Шахет». Протиповітряною обороною України всі ударні БПЛА знищено. Зранку російські окупанти балістичною ракетою «Іскандер» завдали удару по цивільній інфраструктурі міста Слов'янськ Донецької області. Під артилерійським вогнем опинилися понад 120 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ОСУ в Північно-Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Бєлгородській області. В зоні відповідальності ОСУ в Хортиці на Куп'янському напрямку нашими захисниками відбито 13 атак ворога біля Табаївки Харківської області та Стельмахівки Луганської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 8 атак окупантів поблизу Тернів та Торського Донецької області. На Бахмутському напрямку силами оборони відбито 11 атак противника в районах населених пунктів Богданівка, Іванівське, Кліщіївка та Андріївка Донецької області. В зоні відповідальності ОСУ в Таврія на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили 20 атак загарбників неподалік Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще 9 атак в районах Опитного, Водяного, Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога біля Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбито 14 атак. На Шахтарському напрямку нашими захисниками відбито атаку окупантів в районі Золотої Ниви Донецької області. На Запорізькому напрямку українські воїни відбили 6 атак противника – північніше Приютного, південніше Червоного, західніше Вербова та Роботино Запорізької області. В зоні відповідальності ОСУ в Одеси на Херсонському напрямку сили оборони надалі продовжують заходи із розширення плацдарму. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив 4 безуспішних штурми позицій українських військ. Водночас наші воїни активними діями завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Орієнтовні втрати ворога минулої доби склали – 770 окупантів, 6 танків, 15 бойових броньованих машин, 3 артилерійські системи, 4 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 8 автомобілів та 8 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!